О! Слухайте, ви вже всі зібралися? І готові мене чути? А ну, вушка свої так прочистіть трохи, щоб добре мене почути. Ну, гаразд. Почистили? Чуєте? Все добре. Тепер слухайте казочку. Яку ж вам казку розказати? Якусь цікаву, мабуть. О! Торбинка, мені розповідала, до речі, Торбинка, ти готова вже там, так? Просто я так відтягую час, щоб Торбинка підготувалася всіх персонажів, які мають бути. Бо казка сьогодні буде називатися «Як собака перетворився на чайника». Уявляєте собі? Собака чайником став. Це дуже кумедно, напевно, було б, виглядало б. І ми зараз побачимо, як це було. Ну, послухаємо, давайте послухаємо. Отож, жили-були собі дід і баба, звичайно, як у всій казці. До речі, можете свої казки складати. І вони майже завжди починаються. Жили-були дід і баба. А що вже у них було в того діда і баби? Це вже таке діло. Може і загуло, а може і не загуло. Але діло якесь таке було. І от у них нічого не було в того діда із бабою. Жили вони так бідно, що ну. І вже підходило свято. Велике свято. І баба каже до діда: діду, треба піти щось купити на свято. А дід каже: та певно, що треба. І пішов. Пішов і нічого не купив, бо ж не мав за що купити. Але, знаєте, по інерції, як всі йдуть, то він і пішов. На другий день знову пішов, і знову нічого не купив. На третій день знову пішов, і знову нічого не купив. От так іде, бідненький, йде. І зустрічає він по дорозі пса. Ей, пса, давай сюди, песика. О! А пес був такий єнотоподібний. Такий довгий. Ніби єнот і не єнот, ніби пес і не пес. Щось таке незрозуміле. Ну, в нас такий, бачите, пес. І він каже: як діду справи? А дід каже: як справа, так і зліва. Ага, я зрозумів. Кепські справи. Ну, то звичайно, що кепські в мене справи. Чому кепські? Бо тому що нема грошей, іде свято, ми бідуємо, не маємо що навіть на свято купити собі. О, каже пес, давай я перетворюся на чайника, а ти мене продасиш за 3 золотих. Для он того пана. Добре, каже дід, хоч не зовсім повірив тим словам, що каже пес. Але він же ж повірив, що пес з ним говорив. Раптом дід задумався, може, дійсно перетвориться на чайника. І тільки вони підійшли до двору того пана, і пес раптом бульк. О! Перетворився на чайник. О, такий. Во. З ручкою. Такий дивний чайник, звичайно, як кінь вийшов. Але все-таки чайник. О, нехай так буде. Такий особливий чайник. Золотий. І каже: гей, пане, купіть у мене чайника золотого. Ох, пан, як побачив того золотого чайника, роздивився, о, йому сподобався чайник. Він каже: скільки хочеш за нього? Він каже: хочу 3 золотих за того чайника. А, 3 золотих, добре. Мабуть, цей чайник цього вартий, що просить той чоловік. Взяв, дістав пан 3 золотих, дав дідові, дід взяв 3 золотих, подякував і пішов. Ну і вже там щось собі купив. Для баби, для себе, для всіх, бо то великі гроші 3 золотих. Тоді пан взяв того чайника щасливий, радий, каже: ей, мій слуга, слухаю вас, пане, слухаю. На тобі чайник цей, візьми його, відітри, і сьогодні мені в ньому завариш чай. Добре, пане, добре. Побіг слуга відтирати чайника. Починає його терти, тре, і раптом чує. Кажуть, чайник до нього: не три, бо шкуру всім мені здереш. А! Чайник заговорив.
люди добрі, чайник заговорив. Пане, та зупинися ти, пане. Що трапилося? Чайник ваш заговорив. Ти що такі дурниці менеш? Ти знаєш, що такі золоті чайники, коли їх терти, вони мають таку тонку стінку, вони можуть видавати різні мелодійні звуки. І тобі видалося, що він заговорив. Не говори, дурниць, тобі кажу. Може і так, але я чув, як він мені сказав, не три, бо шкуру здереш. Ну, сказав, не сказав, але ти ж сам розумієш. Ну, добре, пане, вибачте, що вас потурбував. Давай, наливай туди води і став на вогонь. Добре, добре. Налив він води у чайника, повісив його над вогнем і сидить і дивиться. А раптом чує: ой, ай, ой, ай, пече, ой, ай, Боже, пане, чайник кричить ваш. Господар прибігає і думає, що ж це таке робиться з тим же моїм слугою. Дивиться раптом з чайника. Вуха вилізли, лапи вилізли, ніс, хвіст. І з чайника стався пес. І як не дремене. Вони аж роти повідкривали вдвох і зі слугою. Так завмерли і сиділи до самого ранку. Не могли встати від того подива. А той пес, єнот, побіг, і більше його ніхто ніде не бачив. От така от казочка. І їй кінець. А хто послухав, той такий великий, превеликий. Ви самі знаєте хто. Молодець. Добренько. Бувайте здоровенькі, Богу миленькі і пам'ятайте. Що треба пам'ятати? Що все обов'язково буде добре. Тому що говорить нам про це давня казка. Все, до зустрічі. Па-па.